На Тернопільщині захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції утримується на рівні сезонної та не перевищує епідпорогові значення. Наразі випадків грипу не зафіксували, повідомляють в обласному лабораторному центрі МОЗ України. За останніх 7 днів показник захворюваності склав 227,4 випадки на 100 тисяч населення. І сам цей показник він складає 40,2% до розрахункового показника, тобто до епідпорогу, який складає 566 випадків на 100 тисяч населення. Відповідно, за 49-й тиждень, це він тривав з 4 по 10 грудня, кількість захворілих у нас знизилась порівняно з 48-м тижнем на 5,6%. Якщо ж говорити про Тернопіль, то тут показник захворюваності складає 418 випадків при епідпорозі 1294. Більш як на 7% в області зменшилася кількість госпіталізованих. Натомість, продовжує Марія Павельєва, зросла кількість людей, які зробили щеплення від грипу. Так, станом на 11 грудня кількість імунізованих – 2010 осіб. Звичайно, ця цифра є недостатньою, тому що при плані майже 5 тисяч – це є 42%. Тобто це є ще не, ну, скажімо так, маленька кількість охоплених. Але тим не менше, це є більший показник, ніж було проведено щеплень у минулому році. Вакцину від грипу потрібно придбати за власний кошт в аптечній мережі. Вакцина має доставлятися в кабінет профілактичних щеплень з дотриманням холодового ланцюга, тобто при температурі плюс 2, плюс 8. Ну і, звичайно, ми рекомендуємо, щоб від моменту купівлі вакцини до моменту проведення щеплення, відповідно, тривало 2 години. Тобто це все має бути зафіксовано на чеку. Щеплення, наголошує Марія Павельєва, обов'язково повинен проводити кваліфікований фахівець, а перед вакцинацією слід пройти огляд в лікаря.